21 августа в Северной Америке пройдет полное солнечное затмение. Первыми в континентальной части США его увидят жители городка Дипа-Бэй, штат Орегон. В нем живут 1500 человек и имеется один светофор. Дипа-Бэй с гордостью рекламирует себя как самый маленький порт в мире. Это наше приключение года, может быть, даже приключение тысячелетия. Мэр утверждает, что ее город начал готовиться к затмению еще 4 года назад. Забронировать номер в одной из местных гостиниц или мотелей на следующее воскресенье и понедельник невозможно. Они были забронированы месяцы назад. Ожидается, что в Дипа-Бэй прибудут тысячи или десятки тысяч любопытных. Сейчас у нас примерно 1500 жителей, но теперь население города может вырасти вдвое и в 20 раз. На самом деле я не знаю, насколько оно вырастет. Полного солнечного затмения американцы не видели последние 99 лет. За этим явлением будут наблюдать жители всей континентальной части страны. Предприниматели города Дипа-Бэй пытаются монетизировать предстоящее событие. Местный магазин сувениров продает футболки с соответствующими надписями и рисунками. Я решил, что мы должны предложить нашим покупателям по-настоящему классные футболки, ведь люди будут хранить их до конца жизни. Город также предпринимает беспрецедентные меры безопасности. А еще в Дипа-Бэй завезены мобильные туалеты, а пожарные бесплатно раздают любопытным темные очки для безопасного слежения за затмением. Местная база береговой охраны США будет следить за зеваками, плавающими в океане. Мы стараемся сделать так, чтобы все было готово и в полном порядке, чтобы все были в безопасности. Планета готується його зустріти, бо світло зміниться на пітьму. Look at that! Corona! Totality! Totality! Oh my God! Уперше в історії це покажуть наживо з космічної орбіти. Ви відчуєте, що воно наближається, ви відчуєте, як знижується температура повітря, як усе змінюється. І воно принесе нам великі зміни, передрікають астрологи. Затмення, воно завжди зловіще. Воно – це унікальне сонячне затемнення, яке триватиме 1,5 години. Але воно може змінити вашу долю. Ви позбудетеся тягарів, від яких давно мріяли звільнитися. Уже за добу, коли годинник покаже 21:26, на вулицях України стемніє і в небі з'явиться місяць, у Сполучених Штатах буде 10 ранку, там люди побачать, як цей місяць затулить собою сонце. Цілком. На кілька хвилин в містах засяють ліхтарі. Навколо на 360 градусів буде захід сонця. Американські міста, у яких зроду не було навали туристів, приймають сотні тисяч охочих побачити затемнення. Траси стоять, у магазинах черги, усі купують захисні окуляри і водночас запасаються їжею, водою і ліками. Скажу без перебільшень, американці готуються до кінця світу. Деякі компанії дозволили людям не приходити на роботу. Ми всі маємо тривожні рюкзачки про запас, але хоча б місцеві будуть готові до всього, що може статися. І ми докладемо всіх зусиль, щоб підтримати наших відвідувачів. Чому ж так бояться цього американці і чого варто боятися нам? Ми проживаємо унікальний час – це коридор затемнень. Це період між 7 серпня, коли було місячне затемнення, і 21 серпня – затемненням сонця. Ось цей час, кажуть астрологи, украй важкий для нашої планети, але для України стане часом якихось змін. Якщо людина або країна празднує свій день народження около затмення, ще плюс-мінус неділю від них, то це рік важливих перемін в житті нашої країни і в економіці, і в політиці, і в міжнародних відносинах. Не кричіть, не лайтеся, не думайте про погане. У час затемнень, передрікають астрологи, можна змінити свою долю, якщо сконцентрувати думки на тому, що ви хочете змінити. Просто нужно написать на бумажке, с чем я хочу расстаться. Вот тут нельзя писать со свекровью или с тещей. Пишем лень. Второе. Сомнения. Страхи. То, что мы пожелаем в этот день и в этот момент времени особенно, то и будет с человеком происходить в течение года. И зачекайте с новыми контрактами, одруженням, разлучением, зміною роботи. За астрологічним напуттям вони вам не принесуть нічого путнього. Зловещим образом отражается на те ситуации, которые мы в районе затмения начинаем. Будь то прием на работу или увольнение с работы, начало дела какого-то, начало бизнеса. Все оно имеет зловещее і, скажімо, таке фатальне качество на будущее. І хоч у пророцтва астрологів можна вірити або не вірити, є науково підтверджений факт. Затемнення на нас впливає. Учені-медики Сибірського науково-дослідного інституту спостерігали за станом здоров'я 40 добровольців під час одного із затемнень. Організм 70% людей –
почав реагувати одразу ж. Тільки на місяць починає закривати сонячний диск. Виявилося, що затемнення впливає на артеріальний тиск, серце та нервову систему людини. Все, що може вплинути на нашу техніку і здоров'я, ми називаємо космічною погодою. І цю погоду визначає сонце. І все це взаємодіє з нашим магнітним полем і, зрештою, може спричинити погане самопочуття людини і вплинути на роботу енергомереж та супутників. Астроном Сергій Осипов – дослідник Сонця, який не дуже вірить у вплив затемнень на людину, але геть не заперечує вплив на природу, бо сам особисто бачив, як під час затемнення все навколо замовкало. Ну, пташки відчувають, звірі відчувають. От ви ніколи не бачите це затемнення? От коли затемнення, от ліс замирає, всі пташки мовчать. Коли в момент затемнень усе мовчить, після них за дивним збігом обставин ставалися страшні катастрофи. Так, після затемнення 24 квітня 1986 року в Україні сталася Чорнобильська катастрофа. Як тут не згадати про вплив на стан людей і техніки? А в серпні 99-го землетруси в Туреччині, Тайвані та повені в Венесуелі. Тисячі людей загинули, а сотні тисяч залишилися без домівок. І знову ж таки, за дивним збігом, в Україні зміниться погода. От сьогодні і завтра на вулицях плюс 32, але надвечір понеділка, перед затемненням, різко стане холодніше на 10 градусів і впаде атмосферний тиск. І по всій Україні пройдуть дощі з грозами, у деяких містах гради і шквали. Це свіжі прогнози синоптиків. А просто зараз десь у космосі НАСА готується до першої в історії прямої трансляції сонячного затемнення. На висоті 30 кілометрів розмістилися стратостати із відеокамерами. За тінню місяця в небі летітимуть бомбардувальники з телескопами та камерами. Підготовка до цього дня тривала 3 роки, бо окрім показу видовищних кадрів для глядачів, американці збираються ще й дослідити атмосферу Сонця. Бо поверхня нашої зірки майже холодна, якщо порівняти з пекельною температурою її корони. Це досі така загадка, переход від низьких температур, відносно низьких, 5000 градусів поверхні, до мільйонних і вище, ну, там, де знаходиться корона. НАСА спостерігатиме за цим затемненням за допомогою 11 різних космічних апаратів. Отже, це шанс дослідити найближчі шари сонячної атмосфери. Місяць затуляє диск Сонця, тож можна побачити, як поводяться ці шари, як корона працює. І досі загадка. На дослідження сонячної атмосфери, яка й досі погано вивчена, американський уряд виділив майже 8 мільйонів доларів. Можливо, зараз ми, земляни, стоїмо за крок од нового відкриття, яке змінить наше життя, навіть для тих, хто не вірить астрологам.